На ремонт сумських укриттів потрібно трохи більше 50 мільйонів гривень. Із 120 захисних споруд 38 перебувають у комунальній власності, 29 – у приватній, інші – на балансі підприємств. З ними проблем немає. З 29 приватних – 24 у обмеженому готовому стані до використання, а з 38 комунальних – лише 6. На ремонт решти потрібно виділити близько 50 мільйонів гривень.